Країни НАТО мають перейти на воєнну економіку, щоб забезпечити потреби України. Таку думку висловив очільник військового комітету НАТО Роб Бауер в інтерв'ю португальського телеканалу RTP. За його словами, щоб успішно воювати, Україні потрібно купувати багато сировини та боєприпасів. Тому країнам Заходу варто збільшувати обсяги оборонної промисловості в мирний час. Він додав, що Росія повинна програти у війні з Україною, інакше Захід очікують великі проблеми. Обидві країни повинні купувати багато сировини та боєприпасів, аби продовжувати воювати. Оборонна промисловість як на Заході, так і в Росії потребує збільшення обсягів виробництва. Ми маємо зробити так, щоб росіяни не виграли війну в Україні. Інакше ми матимемо значно більші проблеми з точки зору грошей і оборони. Росіяни будуть на наших кордонах.